національної поліції України, черговим випуском офіцерів поліції та сторіччям Національної академії внутрішніх справ вишикуваний ректор академії полковник Сербін. Слава Україні! Героям слава! Рівняє. Струнко. Рівняння ліворуч. Слава Україні! Безпечну службу. Щодня українська поліція має активно протидіяти злочинності, забезпечувати публічний порядок, допомагати людям в різних складних, критичних ситуаціях, зокрема у приборканні пандемії COVID-19. Всі громадяни нашої держави мають відчувати, що різниця між міліцією та поліцією не у назві, а у принципах, у доблесті, доброчесності, у ставленні до кожного громадянина і кожної людини. Та співробітникам академії, яка сьогодні святкує своє сторіччя. Національна академія внутрішніх справ – це сучасний заклад вищої освіти європейського зразка, який здійснює інноваційну освітню діяльність, проводять фундаментальні та прикладні наукові дослідження. Фахово підготовлені працівники – важливий ресурс і надважлива інвестиція в розбудову нової поліції. Хочу привітати хлопців і дівчат, які вибрали собі цю складну та гідну життєву справу – служити закону і захищати людину. Хочу висловити щиру подяку від імені Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції, нашим міжнародним партнерам за підтримку, обмін досвідом, спільну роботу з розбудови нової української правоохоронної системи, а головне – за віру в успіх цього проєкту та тверду позиції щодо незалежності України. Дякую, пане президенте, за послідовну підтримку технічного та професійного росту поліцейських сил. Ми розуміємо, пане президенте, це турбота про безпеку людей. Ми усвідомлюємо свою відповідальність за довіру, яку не можна шукати. Бажаю всім поліцейським бути гідними своєї батьківщини та подвигу героїв, що віддали своє життя, виконуючи службові обов'язки в боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України. Служити чесно
та з честю. Слава Україні! Президент України, міністр внутрішніх справ України, нашим випускникам Національної академії внутрішніх справ. Ви можете розходитися, що хотіти, де робити.